Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Пам'ятаємо. Україна та світ шановують пам'ять жертв Голодомору. Які заходи сьогодні відбулись в країні? Земельні розбірки. В Одесі в суді сталася масова бійка. Півсотні людей затримали. Хто і чому ініціював безлад? Їжу на винос. На Прикарпатті в інтернаті для душевнохворих персонал крав харчі підопічних. Хто зловив працівників на гарячому? Влада в жіночих руках. До американського конгресу обрали рекордну кількість представниць прекрасної статі. Як це вплине на політику? Ми пам'ятаємо, світ визнає. Під таким гаслом у столиці вшанували пам'ять жертв Голодомору. В день 85-ї річниці трагедії в мистецькому арсеналі зібралися перші особи держави, голови інших країн та посли. Сьогодні також завершується акція «Запали свічку». В ній взяли участь 85 країн світу. Небайдужі до української трагедії запалювали свічку та ставили її на підвіконня як символ пам'яті про загиблих від голоду в 30-х роках минулого століття. Сьогодні ми схиляємо голови перед невинними душами, які знайшли свій передчасний спочинок внаслідок одного із найстрасніших злочинів проти людяності. Уявіть собі, не було аж ніяких природних катаклізмів, не було ніяких трагічних обставин. Був лише дуже скрупульозно виконаний план, який розроблений в кремлівських кабінетах і який приніс небачену людську трагедію. Від імені Світового конгресу українців хочу подякувати сьогодні усім країнам у світі, які вже визнали Голодомор актом геноциду проти українського народу, і звернутися до міжнародної спільноти. Підтримайте Україну сьогодні. 85-ті роковини геноциду українського народу вшановували сьогодні по всій країні. У багатьох регіонах провели пам'ятні жалобні заходи зі свічками та пшеничними колосками. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. Під Харковом зранку люди несли квіти та колоски до меморіального комплексу жертвам Голодомору 32-33 років. В цьому регіоні чи не найбільше людей загинули у ті роки, офіційно понад 600 тисяч. В кожній родині мають що розповісти про жахливий голод, від якого вимирали цілі села. Ну, це дуже важливо пам'ятати, звичайно, тому що я пам'ятаю, ще маленькою була, і бабуся розповідала, яке горе спіткало наших односельців, я з Сумщини родом. Якраз не було неврожаю в той час, це було зроблено штучно, тому, звичайно, це є геноцидом. На території меморіалу відкрили музей пам'яті жертв одразу трьох голодоморів – 20-х, 30-х та 40-х років. Тут представлені понад півсотні експонатів. Історики розповідають, у 30-х на Харківщині селяни декілька разів зі зброєю намагалися завадити вивезенню зерна. У 32-му за переховування харчів вели кримінальну відповідальність навіть для дітей. Харків тоді був столицею України, але в ньому у вільному продажу хліба не було. У Дніпрі відбувся мітинг реквієм «Великі твої жертви, Україно». З квітами та колосками люди зібралися біля найвищого в Україні меморіалу жертвам Голодомору та політичних репресій. Пам'ять про загиблих шанували хвилиною мовчання та панахидою. На цьому місці у 30-х і 50-х роках був спецоб'єкт наркому внутрішніх справ, де ховали жертв репресій. Бабушки померло п'ятеро дітей тоді. Це для пам'яті, для нашого покоління, для наших молодших поколінь, щоб вони пам'ятали про ці дні, про те, що треба цінувати життя, і щоб не було, не повторювалось таке більше. У Миколаєві на головній вулиці влаштували незвичний перформанс, розповівши про мільйони загиблих від голоду. Студенти на півгодини відкрили вуличний ресторан «Непораховані» з 1932-го і пропонували перехожим скуштувати головну страву тих років. Рецепт відтворили за історичними документами – суп із шишок, трави, гілок та моху. Оно не очень вкусное, но как лекарство. Но это, наверное, было сложно такое постоянно употреблять пищу и знать, что ты ничего не можешь себе лучше позволить. Роковини Голодомору відзначили в Чернівцях. Чиновники, студенти, волонтери та священики зібралися на площі, згадали жертв геноциду хвилиною мовчання. На столах розклали свіжий хліб та калачі. Відслужили панахиду, освятили пам'ятний меморіал. Його встановили спеціально до 85-х роковин. Колись був закон 5 колосків. Ми тут 10, мало стропків, я вбирали більше.
не забувається. Історію не можна забути, вона є написана. Ще не все сказано. Сльоза виходить. Так що це не забувається, і ми не повинні забувати. В Івано-Франківську студенти вшанували пам'ять загиблих урочистою ходою від пам'ятника Івана Франка до меморіального скверу. В центрі міста влаштували акцію «Хліб життя». На Вічевому майдані активісти розклали столи із колосками пшениці та закам'янілими чорними хлібцями з полови, лози і кори жолудів, якими в час Голодомору харчувалися люди. Тут акція є символічною. Ми показуємо дух тієї епохи і ми закликаємо людей поділитися, в принципі, їжею для того, щоб інші могли жити. Тобто, приносячи їжу, збережи життя ще комусь. В Ужгороді освятили монумент пам'яті жертв Голодоморів. П'ятиметрову бронзову скульптуру жінки, яка здійняла руки до неба, зробив митець з Києва. До підніжжя поклали композиції з колосків. Це ідея свічі, полум'я. Одночасно і полум'я, і жінка, людина, жінка як символ України, і воно палає і горить. Без слів, без на відчутті торкнутися душі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер. Петро Порошенко сьогодні нагородив орденом Ярослава Мудрого президента Латвії Раймонса Войоніса та подякував за підтримку України на міжнародному рівні. Днями Войоніс планує відвідати передову на Донбасі, аби на власні очі побачити, як бойовики порушують режим тиші. Також Порошенко відзначив, що обговорив із президентом Латвії конфлікт з Росією в Азовському морі та важливість повернення Криму до складу України. Новини зі Сходу. Найгарячіше у Луганській області. Там бойовики продовжують застосовувати заборонені калібри. Проте в останні півтори доби, на щастя, обійшлося без втрат та серйозних поранень вояків. Ситуація на Сході дещо напружилася після підвозу чергового, так званого, гуманітарного конвою з території Росії. Так все близько. Ймовірно, в зв'язку з прибуттям 73-го гуманітарного конвою з Російської Федерації почастішили випадки застосування протитанкових керованих ракет. Не припиняється вогнева активність окупантів на Попаснянському напрямку. Загалом ситуація на лінії зіткнення залишається під контролем об'єднаних сил. Застосування важкого озброєння фіксувалось на Попаснянському напрямку, де противник підтримує напругу у районі Золотого та здійснює спроби відновлення бойових дій неподалік Троїцького. В Івано-Франківську сьогодні попрощалися із майором-розвідником Віталієм Кузніцовим. Він загинув 21 листопада під час виконання бойових завдань у Кримському на лінії розмежування в Луганській області. Віталій Кузніцов пішов на фронт добровільно в 2014 році, залишив вдома дружину та двох маленьких синів. Керував розвідкою 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Провести військового в останню путь прийшли рідні, побратими та кілька сотень місцевих мешканців. Це та людина, яка один із самих перших, скажімо так, піднявся на захист батьківщини. З ним пройшов шлях 19-й блокпост, город Попасне. Кримський, Попасний 14-й рік, Кримський 15-й. Скажімо, це один з моїх кращих друзів, тому що, ну, скажімо так, в 14-му році ділив з ним все. І ліжко, і їжу. І він мене прикривав, і я його прикривав. Він був лідером, відмінним командиром, хорошою людиною, офіцером з великої букви. Хороша людина він був. Пенсіонери, які проживають на окупованих територіях Донбасу, зможуть отримувати пенсії без довідки переселенця. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді, але коли його винесуть на голосування, поки що невідомо. Детальніше розкаже Ірина Розова. Володимир – пенсіонер, який проживає на непідконтрольній території. Проробив машиністом у шахті понад 40 років. Він оформив українську пенсію на прилеглій підконтрольній території через довідку, яка підтверджує статус переселенця. Кожні два місяці йому треба відмічатись в управлінні соцзахисту, підтверджуючи, що він постійно проживає в Україні. Через 59 днів показуватися на таможні. Опоздав на день-два. Тебе вже все закрили, тобі треба поступати знову. Мороз, не мороз, дощ, не дощ, треба їхати, іначе не буде.
пенсії. З квітня 2017 року по квітень 2018 пенсійний фонд припинив виплати понад 200 тисячам пенсіонерів на підставі, що вони не проживають на підконтрольній території. Натомість уряд підтвердив право людей отримати пенсію за період, коли її виплата припинилася. Я хочу сказати, що Україна однозначно заявила про те, що вона має інформацію про кожного пенсіонера, незалежно від того, де він проживає. Вони всі громадяни України і право на пенсію мають всі. Ми розділимо все-таки переміщених осіб і тих осіб, які проживають на непідконтрольній території, для того, щоб ці питання вирішувати дійсно кожному окремо, у кожного свої проблеми, у кожного свої складності, але повірте, що і в нас ті складності на сьогоднішній день є, і ми повинні їх вирішувати. Для цього має існувати процедура, яку так і не було розроблено, тому пенсіонери все одно не можуть отримати свої гроші. Окрім того, є ще 150 тисяч літніх людей, які за законом мають право на пенсії, але взагалі не звертались по виплати. Проти обмеженого права виступають і в Міністерстві тимчасово окупованих територій. Та права ограничено. Ми виступаємо проти цих обмежень, о чому я зараз говорив. І вже не перший рік ми виступаємо проти цього. Необхідно розірвати взаємозв'язку отримання пенсії і пред'явлення справки о вимушеному переміщенні. Тому що ми породили своїми діями низову корупцію, колосальну. Ніхто навіть зараз собі не може представити о мільярдах гривень, які попадають неізвісно в чиї руки. Процедура оформлення довідки переселенця породила новий бізнес. За окрему винагороду пенсіонери можуть отримати відповідну довідку. Натомість в парламенті вже зареєстрований законопроект, що дозволить людям, які мешкають на непідконтрольних територіях, отримати пенсію без довідки про переміщення на підконтрольну Україні територію. Але дотепер у залу Верховної Ради його не внесли. Ірина Розова, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Завершити проєкт «Стіна» на українсько-російському кордоні планують до 2021 року. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков під час візиту до Харківської та Сумської областей. Будівництво захисного бар'єру вирішили продовжити через недостатні фінансування у минулі роки. Міністр наголосив, що з бюджету будуть виділені кошти і на нове обладнання для опорних пунктів та комплексів фото-відеофіксації. В бюджеті нинішнього року заложено развитие этого проекта поэтапно, так, чтобы после того, как мы завершаем в этом году практически Харьковскую область, переходили на дальнейшую область. Столько денег потрачено на дискредитацию этого проекта, что если бы хотя бы половина из этих денег все-таки обращена была сюда, мы бы уже, наверное, были на середине Луганской области. На Одещині все більше загострюється ситуація навколо курортного селища Затока, точніше, навколо привабливих ділянок на узбережжі моря. Цього разу побилися активісти, які підтримують різні сторони конфлікту, про судові пристрасті та півсотні затриманих, розкаже Андрій Анастасов. Все сталося у Приморському райсуді Одеси. Тут мали обрати запобіжний захід Марії Пілєвій. Прокуратура підозрює жінку в оборудках із землею морського курорту Затока. Пілєва, мовляв, займалася шахрайством, підробляла документи, тож слідчі клопотали про її арешт. В результаті вказаних дій із фонду державного майна вибула база відпочинку вартістю понад 10 мільйонів гривень. І у подальшому було це майно реалізовано за допомогою фіктивного підприємства. На судове засідання приїхали, власне, і жителі Затоки. Вони стверджують, зараз у селищі можновладці намагаються розпродати місцеві пляжі під приватне будівництво. І саме Пілєва нібито керує цим процесом. Мы не хотим, чтобы она дальше продолжала свои дела. В конце концов, это же все-таки народное достояние. Я хочу защитить даже свою возможность подойти к воде, подойти к морю. Сюди ж підтягнулися і активісти, причому різних поглядів. Одні приїхали на підтримку підозрюваної і заздалегідь вишукувались біля зали. Інші виступають проти Пілєвої. Вони намагалися пройти до дверей. Між сторонами розгорілася бійка. У поліції це сприйняли як спробу влаштувати масові заворушення. За допомогою спецпризначенців усіх молодиків вивели на вулицю і там обшукали. Загалом було затримано 49 людей. Дабы не возникало эскалации конфликта, они были разведены в разные стороны с подразделениями, доставлены сейчас в райотделы полиции, для того, чтобы с ними проводились следственные действия, установление их личности. Щодо самого засідання, то адвокат Пілєвої заявив про відвід судді. Згодом це клопотання було відхилено, тож суд продовжить розгляд клопотання про арешт вже у понеділок. Сама підозрювана до суду не з'явилась.
Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Ченці Почаївської лаври просять усіх православних молитися за них. Причиною такої заяви стало рішення спецкомісії Мін'юсту анулювати право Української православної церкви на користування спорудами лаври. Священнослужителі кажуть, що таким чином національну святиню намагаються відібрати та перетворити на музей. Зокрема, вони заявили наступне, цитую, «На даний час чинна українська влада взяла курс на вилучення майна освяту Успенської Почаївської лаври та передачу її новостворюваній церковній організації, а як наслідок – знищення чернецтва на території Західної України». На це відреагували опозиціонери. Так, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко назвав такі дії передвиборчою агонією та наступом влади на церкву. За його словами, при подальшому розвитку такого сценарію можновладці в своїх останніх спробах зберегти владу можуть організувати захоплення храмів і монастирів по всій країні, що ще більше посилить розкол в українському суспільстві. Бойко закликав припинити тиски і втручання в справи православної церкви. Старт законного будівництва бригади «Патріотики на Озерах» повністю відновили зведення житлового масиву на Осокорках. Роботі будівельників там тривалий час перешкоджали псевдоактивісти навіть після визнання законності забудови столичним судом. Деталі у матеріалі Даніла Снісара. До будівельного майданчика «Патріотики» на Озерах Юлія навідується чи не кожного дня. Жінка інвестувала у зведення житла усі заощадження. Тож неабияк зраділа, коли напередодні, після тривалої перерви, сюди знову заїхали трактори, самоскиди, почали з'їжджатися будівельники. Досить задоволена, тому що будівництво відбувається, так як і при зустрічі у банку Аркадій нам пообіцяв. Забудовник, звичайно, обіцяє облагородити цю територію, будувати тут не тільки прекрасні житлові будинки, а й очистити озера, туди вже, як ми знаємо, і рибу запустили, ось, і також зробити пляжі. Земельну ділянку на Осокорках Аркада будівництво орендує з 2005 року. Територію цю чиновники відвели під будівництво житла з десяток років тому. На цьому неодноразово наголошував київський міський голова Віталій Кличко. Зараз на ділянці кипить робота. Працівники роблять котловани під фундамент. Будівельні бригади працюють у кілька змін. Чергують тут і правоохоронці. Державна служба охорони при МВС на варті цілодобово. Повністю відновлені, повним ходом зараз ведуться будівельні роботи на будівельному майданчику. Туди вийшла і важка будівельна техніка. Наразі будь-які причини для того, щоб не будувати житловий масив «Патріотика» на Озерах, практично відсутні. Окружний адміністративний суд міста Києва практично підтвердив, що у забудовника є всі законні документи і право на здійснення будівельних робіт. Визнати недійсним виданий контакт-будсервісу дозвіл на проведення будівництва у суді намагалися представники так званої ГО «Екопарк Осокорки». Та марно, суд став на сторону забудовника. Адже компанія дотрималась усіх необхідних процедур, визначених законодавством. І ми знаходимо компроміс з місцевою владою. Не всі в київській владі довольні сьогоднішньою ситуацією, що стройка йде. От, наприклад, пан Непов В'ячеслав всячески робить все можливе, щоб як-то препятствувати цій стройці. Наприклад, не устраює зустрічі інвесторів з головою київської адміністрації. Тепер у Київській держадміністрації перешкод для зведення «Патріотики» не бачають. Тим паче забудовник узяв на себе зобов'язання з благоустрою паркової території навколо водойм та їхнього обслуговування власним коштом. У такий спосіб аркада будівництва врахувала всі побажання прихильників створення екологічного простору. Втім, зірвати роботу псевдоактивісти все ж намагаються, періодично нападаючи на будмайданчик та персонал. Їх організатори, я вважаю, направляють зусилля свої, направляють цих людей, маніпулюють цією думкою людей, кажуть, що там все замурують в бетон, озера всі засиплять. І таким чином вони підбурюють громаду задля своїх інтересів, задля того, щоб потім вимагати від забудовника хабарі, квартири. Зважаючи на ті фактори, які на сьогодні є, які підтверджені, це і адміністративний окружний суд міста Києва, і позиція самої Київської міської адміністрації, дає нам підстави говорити про те, що жодних проблем із будівництвом «Патріотики» на Озерах не буде, тому сміливо можна вкладати туди свої інвестиції.
Попит на житло у Патріотиці на Озерах дедалі більше, розповідають ріелтори. У будівництво вже інвестували понад 450 родин. Ще близько 100 договорів підпишуть найближчими днями. Даніл Снісар, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Скандал у психоневрологічному інтернаті на Прикарпатті. Його без попередження перевірили інспектори і були шоковані. Кажуть, у закладі процвітають крадіжки і знущання над підопічними. Чи справді все так? Наша Жанна Дочак теж навідалася у заклад. До Снятинського психоневрологічного інтернату представники Уповноваженої з прав людини навідались несподівано. Кажуть, перше, що перевірили, це кухню і були шоковані. Адже надрахувалися одразу десятка кілограмів продуктів. Приміром, із 9 кіло риби, що мали піти на приготування тюфтєлів, не вистачало більше 6. Попросили, щоб нам показали, відкрили котел, і в котлі була свиняча голова і сало. І м'яса взагалі не було. Куди поділися харчі? Стало зрозуміло, коли ревізори навідалися в кімнату для персоналу. Там вони знайшли справжній продуктовий склад. 19 банок консервних рибних, 20 кілограм пельменів та вареників, 10 кілограм сала, 2 кілограма солі, 800 грам рису, 2 кілограма соди, печиво, кавовий напій. Про походження цих продуктів зрозумілої відповіді персонал не надав. Не змогли працівники пояснити, і чому їхні підопічні сидять в кімнатах зачинені. А ще чому там стоїть пластикове відро з фекаліями, якщо в закладі сучасні санвузли. Директор інтернату знайденими порушеннями шокований. Запевняє, нібито не здогадувався, що його закладі таке коїться. Робили собі, що хотіли. Просто хочете, скажу, не виправдовування, просто скажу, що... Не знаю, не можу пояснити нічого. Ми приїхали в інтернат уже після перевірки. Те, що крали харчі, працівники заперечують. Мовляв, знайдені продукти насправді їхні, просто не встигли віднести додому. Як доказ, організовують для нас показове зважування прямо на кухні. Загалом масло повинно бути 5,225. Ну, 5,270 – це целофановий мішочок. На те, що голодують, підопічні не скаржаться. Сьогодні снедають. Котлети, цибиточки, м'ясо, сало. Так. Директор інтернату запевняє, після перевірки в закладі запровадили тотальний контроль, а винні в крадіжках уже покарані. Кожен день закладка, кожен день видача продуктів, все перевіряється, все моніториться, все переважується до грама. Одна людина має догану, друга людина має догану, хтось має попередження, наказали серйозно, так має бути. Але чи догана – це достатньо серйозне покарання? Чи будуть відкриті кримінальні провадження? Має сказати обласна прокуратура. Ревізори вже направили слідчим приписи із виявленими порушеннями. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Європейські зелені обрали обличчя політичної сили. Кампанію на виборах до Європарламенту очолять двоє політиків – німкеня Франциска Келлер і представник Нідерландів Бас Ейкаут. Вибори відбудуться в травні наступного року і, за даними соцопитувань, у європейських зелених є хороші шанси отримати до сотні місць в законодавчому органі ЄС. В роботі з'їзду в Берліні бере участь і українська делегація. Її члени голосували, а також розробили і зареєстрували ряд резолюцій. Наш голос теж впливатиме на те, хто буде представляти зелених на виборах в травні в Європейському парламенті. В результаті це буде малесенький, але наш внесок в перемогу ідей, які вони відстоюють Європу. Але у нас є і суто наші українські проблеми, які ми намагаємося постійно відстоювати в Європі. Зараз, вчора буквально відбулося голосування в комітетах за дві резолюції, які зареєструвала Україна. Одна з них стосується політичної ситуації держави, порушення прав кримських татар і війни на Донбасі. А друга має суто екологічне спрямування і стосується захисту лісів. Голосування відбудеться завтра, але я дуже переконаний, що вони пройдуть. Ласкаво просимо покинути країну. Міністерство внутрішніх справ Німеччини розпочало рекламну кампанію, мета якої – заохотити біженців повертатися додому. Що пропонують мігрантам і чому цю кампанію розкритикували і політики, і представники правозахисних організацій, Тетяна Логунова розкаже. Гаряча пропозиція. Міністерство внутрішніх справ Німеччини закликає мігрантів, які не отримали статус біженця, добровільно повернутися додому. Усіх охочих відомство готове підтримати матеріально, обіцяє виплатити премію, виділити кошти на оренду житла на батьківщині. Пропозиція діє до кінця року.
Твоя країна, твоє майбутнє, дій зараз. Це лозунг нової кампанії Міністерства внутрішніх справ. На 7 мовах – англійський, німецький, французький, російський, арабський, пушту і фарсі – мігрантів заохочують добровільно виїхати з Німеччини. І не з порожніми руками. Кожен, хто зголоситься добровільно повернутися додому, може розраховувати на грошову виплату у розмірі 1000 євро і компенсацію на оренду житла протягом року. Щоб скористатися пропозицією, потрібно до 31 грудня зареєструватися у спеціальному центрі, який займається поверненням мігрантів. Пропозиція прагматична. У такий спосіб Міністерство внутрішніх справ намагається зекономити час і гроші. Адже, щоб примусово депортувати біженців, яким відмовили у прихистку, потрібно зібрати купу документів і домовитися з силовиками країни, яка їх прийматиме. А чартери, на яких людей відправляють додому, обходяться бюджету в десятки тисяч євро. Нову кампанію міністерства оцінили далеко не всі німецькі політики. Так, представники «зелених» звинуватили керівництво відомства у цинізмі. Мовляв, силовики замість того, щоб вдосконалити систему депортації, влаштували передноворічний розпродаж, на якому торгують людськими долями. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». У влади жіноче обличчя. В американський конгрес обрали рекордну кількість представниць прекрасної половини людства. І навіть перших в історії жінок-мусульманок. Дмитро Новченко дізнавався, як конгресвумен збираються змінити те, що дісталось їм у спадок від конгресменів. У лабіринтах коридорів Капітолію і сенатських комітетів, де сторонньому і заблукати можна, багато літніх чоловіків у дорогих костюмах. А саме так уявляють типового конгресмена. Але останніми роками картинка змінюється і кардинально. До влади йде все більше жінок. Вже у січні, коли нове скликання, ті, кого обрали зараз на проміжних виборах, почнуть роботу, в американському конгресі, що в палаті представників, що в сенаті, буде одразу 110 жінок. І попри всі партійні чвари, вони обіцяють змінити цю будівлю. Найкраща ілюстрація змін – традиційна фотосесія парламентських новачків, тих, хто тільки-но обраний до сенату та палати представників. Подивіться, як багато серед них дам. Причому це скликання має одразу кілька рекордів. Тут і 29-річна Олександрія Окас-Кортез з Нью-Йорка. Наймолодша жінка-сенатор за всю історію Америки. І Ольхан Омар з Міннесоти. Одна з двох перших в історії штатів жінок-мусульманок, обраних до Конгресу. Цього року демократи ризикнули поставити на новачків, які ніколи не займалися політикою, і на жінок. Причому найчастіше два в одному – жінок-новачків. І ця ставка зіграла. У Нижній палаті противники Трампа отримали більшість, а серед законодавців з'явилося безліч нових облич. І ті обличчя жіночі. Ви сподіваєтеся, жінкам тепер буде простіше знайти спільну мову? Гадаю, ми вже її знайшли. П'ята частина всього Конгресу тепер жінки, їх все більше. Ділиться з нами конгресвумен Марсі Каптур, автор книги «Жінки в Конгресі. Одисея ХХ століття», яка задовго до сьогоднішніх подій писала про те, що вони повинні відбутися. Гадаю, ми тепер будемо діяти куди більш відповідально, взаємодіяти в різних комітетах. Зараз побільшує співпраці. Питання, що так довго ігнорували, тепер вийдуть на перший план. Зокрема, щодо насильства над жінками. Навіть внутрішні правила в Конгресі зараз змінять, змінивши їх на більш чесні. І це не перебільшення, адже жінкам куди простіше, ніж чоловікам, відкинути політичні протиріччя і почати домовлятися. Легше повернути колег-конгресменів в конструктивне русло, якщо суперечки в комітетах будуть аж надто емоційними. Чоловіки теж це розуміють і тому не особливо опираються, коли представниці слабкої статі заповнюють вашингтонські коридори влади. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Чому тайландські наречені у весільних сукнях бігали на випередки та якою буде британська реальність після виходу з ЄС? Про це не тільки, далі в нашому огляді. Майно загальною вартістю 1,5 мільярда євро вилучила сицилійська поліція. Воно належало місцевому бізнесменові Кармело Патті, який мав зв'язки із мафією. Він помер 2 роки тому, але відібрати частину власності суд намагався ще до того. Тепер більше 400 гектарів землі, 25 компаній, 250 будівель, курорти та гольф-клуб дістануться не спадкоємцям, а державі. Це одна із наймасштабніших конфіскацій майна в історії Італії.
Магазин «Антиутопію» відкрили у Лондоні. Всередині британці відтворили атмосферу, яка, на їхню думку, пануватиме після Брекзиту. На полицях цього міні-маркету накачана хімікатами курятина, кетчуп із личинками та інші продукти, що не пройшли попередню перевірку на якість. Гасло магазину «Плати більше, отримуй менше». Його створили прихильники громадського руху, який закликає до повторного голосування щодо виходу Британії з Євросоюзу. Доісторичні прикраси показало у мексиканському музеї «Темпло Майор». Коштовності походять ще із доколоніальних часів і належать корінним американським народам, зокрема ацтекам. Багато із них зроблені із черепашечої кістки та каменю нефриту. Ці матеріали вважалися священними, тому їх носили лише впливові люди – правителі, військові та релігійні діячі. Окрім того, прикраси несуть багато інформації про вірування стародавніх людей. Їх використовували під час ритуалів. У весільному вбранні та кросівках перегони наречених влаштували у Бангкоці. 300 пар бігли 3 кілометри на випередки. 2 кілометри жінки долали самі, а залишок дистанції їхали верхи на своїх партнерах. Усе заради весілля мрії. Парі переможців повністю оплатять святкування медовий місяць на Мальдівах та у Японії. Призовий фонд конкурсу – 60,5 тисяч доларів. Малювати заради миру у колумбійському місті Сан-Карлос – перший фестиваль муралів. Художники зі всієї країни розфарбовують стіни. Усе, щоб стерти із обличчя міста наслідки громадянської війни. Сан-Карлос був важливим стратегічним пунктом. Організатори сподіваються, що після фестивалю місто більше не асоціюватиметься у місцевих та туристів із жорстокістю та стріляниною. Загалом з'явиться більше півсотні муралів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.